По обіді в неділю в парку Шевченка людно. Тут біля фонтану розмістились рівняни, які вирішили продати щось із власних речей, щоб допомогти армії. Вони самі могли обрати відсоток від проданого, який пожертвують нашим бійцям. Втім, переважна більшість для потреб військовослужбовців віддала усі гроші. 100% нашого сьогоднішнього прибутку, що ми продамо, наші вироби, вони підуть на армію. Власне кажучи, колектив нашої лікарні, хто що міг, та робив своїми руками. Пані Вікторія на благодійному ярмарку обрала для себе аксесуари у патріотичних жовто-блакитних кольорах, а ще придбала пиріжки, на приготування яких вдома завжди немає часу. Втім, жінка стала ще й продавцем, адже принесла речі з дому, які можна продати. Дуже би хотілося, щоб було більше сьогодні людей, які би хотіли потратити кошти. Теж якісь деякі речі, які рішила, можливо, комусь вони ще сподобаються, теж принесла сюди. Я думаю, що подібна акція має повторюватися. Ціни на крам майже ніхто не виставляв. Рівняни самі вирішували, за скільки придбати ту чи іншу річ. Під час ярмарку рівняни могли купити футболки з патріотичними принтами, випічку, картини Юрія Журавля, друковану продукцію та різноманітні дрібнички. Вкотре звернути увагу громадськості на потреби українських бійців, зібрати для них кошти та, власне, організувати ярмарок вирішили громадські активісти. Зараз є вже досить звернень для того, щоб кого забезпечувати. Є це тепловізор для розвідників. Така першочергова покупка, яка має відбутися. І також бронежилети, каски по зверненнях бійців, які постійно звертаються, пишуть. На ярмарку зібрали понад 11 тисяч гривень. Ці кошти спрямували на купівлю тепловізора, який вже замовили. Крім того, майже 2 тисячі гривень рівняни пожертвували для виготовлення протезу Роману Федорину, який втратив ногу в зоні АТО. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.